Михайло Старицький мав багато талантів і захоплень. Він умів співати, малювати, мав акторське обдарування і талант письменника. А у своєму серці мав єдине кохання – до Софії, з якою одружився, коли їй було 14 років. Софійка народила ще 3 дочок – Люду, Оксану та Ольгу. І була вірним помічником чоловікові у будь-яких його починаннях. А Михайло Петрович багато працював. Писав, перекладав, наприклад, шекспірівського «Гамлета», казки Андерсена, сербські оповідання. Про перші кроки у творчості разом з братом дружини, композитором Миколою Лисенком, у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться першу частину фільму «Моє серце ножами проймає» на YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.